Дефіцит харчів і відсутність знеболювальних – так доглядають хворих у психоневрологічному інтернаті на Львівщині. Закладу катастрофічно не вистачає грошей. Чому їх не виділяють, з'ясувала Христина Гашенко. За металевим парканом Судовишнянського психоневрологічного інтернату – прогулянковий дворик. Там відпочивають хворі, частина в інвалідних візках. Поруч – медперсонал. У цьому інтернаті живуть 135 жінок. Найстарший – 94 роки, наймолодший – 21. У всіх психоневрологічні розлади. Хворим бракує ліків, тож вони змушені купувати медпрепарати самотужки. Купив собі цих три і тих три пластинки. Від садухи і від того, від тиску. Найбільше бракує знеболювальних і дорогих препаратів, бідкаються медики. Із обласного бюджету хворим на лікування виділяють понад 2 гривні на день. Ще 80 копійок керівництво інтернату бере з їхніх пенсій. Цих грошей вистачає лише на дешеві заспокійливі, каже медик інтернату. У нас хвора був лікар, він приписав нам препарат поза 1000 гривень упаковку, 1500, десь так, 1700. Ну, я зараз не можу сказати, скільки б я його не брала тепер. Як ви його можете взяти? Замало коштів навіть на харчі, констатують кухарі. Лише 16 гривень на день, ще 30 із пенсій. Тобто на 46 гривень тут готують 4 рази на добу. Грошей на фрукти чи кисломолочне не вистачає. Часто продукти купують самі хворі. У середньому жінки утримують 2 тисячі гривень пенсії. 500 із цієї суми готівкою. Решта йде у спецфонд інтернату. Паштетну лівірну купляємо, да. Собі канапки робимо. Економлять навіть на найнеобхіднішому – на підгузках. Мало би бути 4 підгузники, ми мали би заміняти на добу. Оскільки в тому році гарне літо, то ми трохи економимо, і ми тільки використовуємо 15 тисяч на місяць на підгузники, а треба 32. Бюджети інтернатів Львівщини перед затвердженням проговорюють із керівниками, кажуть обласні посадовці. Тоді й розподіляють гроші на харчування, медикаменти і ремонт. Прохань збільшити фінансування на їжу і ліки для Судовишнянського інтернату не надходило. Кожен заклад має свого директора. І від того, чи директор подасть нам ту потребу і скаже, так, мені необхідно, чи він скаже, ні, мені не потрібно. До Вишнянського інтернату цього року я не мала звернень про те, що їм бракує. Судовишнянський інтернат уже перевірили представники уповноваженої з прав людини. Як далі функціонуватиме заклад, вирішуватимуть у Львівській обладміністрації. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область.